Цей закон повинен відповідати національним інтересам нашої держави з однієї сторони, і враховуючи, що ми з вами всі тут за столом і не тільки прийняли рішення про нашу інтеграцію в НАТО, цей закон повинен відповідати вимогам НАТО до адаптації нашого національного законодавства до стандартів НАТО. Я хочу, щоб це всі почули, тому що, на жаль, клікуші і ФСБшна агентура зараз нам починає розказувати, що цей закон поганий. Я хочу підкреслити, що над цим законом десятки годин працювали наші робочі групи, представники Офісу НАТО, представники Сполучених Штатів, наші депутати, наші експерти, наші фахівці. В результаті нам вдалося досягти повного консенсусу в тексті цього закону, і який цей консенсус чітко артикульовані в спільному листі керівників ЄС, США, НАТО і місії ЄС в Україні. Цей закон погоджений, всі його норми, з законодавством НАТО. Цей закон відповідає тим загрозам національної безпеки, які стоять перед нами. До другого читання було внесено 427 пропозицій та поправок до проекту закону. Враховуючи вище сказано, враховано частково та редакційно 116 правок, відхилено 311. Тому що в цих 311 правках є дуже слушні і, можливо, доречні речі. Але одним законом, навіть таким системним, як закон про нацбезпеку, ми не можемо охопити все поле. Це поле буде допрацьовуватись, можливо, і в цьому законі. Ми будемо робити новий закон про СБУ, новий закон про національні розвідки. Ми будемо робити нові закони по комітетам Верховної Ради по контролю над спецслужбами. І в цих законі, оці, я впевнений, напрацьовані 311 поправок, ми з вами будемо імплементувати. До речі, звертаю ще на одну новацію, яка є в цьому законі. Це те, що Верховна Рада, тобто ми з вами на протязі півроку повинні ухвалити закон про спеціальний комітет по контролю над спецслужбами. Ну, мається на увазі. Я дуже прошу звернути увагу на те, що ми напередодні саміту НАТО, і я закликаю всіх зробити так, щоб президент України на саміті НАТО міг сказати, що ми, як парламент, і ми, як держава, свої зобов'язання в цій частині перед НАТО виконали. Я ставлю на голосування підтримати за основу, рекомендувати Верховній Раді підтримати за основу та в цілому законопроект в другому читанні 8068 в редакції, яку вам роздана, і з правками, які озвучив Вінник. Перше, друге, секретаріату у випадку позитивного голосування остаточну редакцію законопроекту рекомендовано Верховній Раді вивести на сайт. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято при одному утримавшися. Я всім дякую.